Гасять, гасять і ніяк не загасять. Добу нафтобаза палає ясно. Нафтобаза Феодосі продовжує горіти, до того ж полум'я видно чіткіше, а стовпи диму не меншають. Свіжі фото пожежі оприлюднили кримські пабліки. За даними Кримського вітру, представники так званого МНС півострова кажуть, що горіння триватиме ще кілька днів, і доки баки з пальним повністю не вигорять, загасити їх не вдасться. Фото з космосу, що їх опублікувала Радіо Свобода, показують, вогнем охоплено щонайменше 10 резервуарів з паливом. Поряд з автобазою в повітрі виявили перевищення діоксиду сірки.